Такий вигляд має приміщення, яке мають віддати музею російсько-української війни в Збаражі. Воно знаходиться біля пам'ятника героям Небесної Сотні Назарію Войтовичу та Устиму Голоднюку. Будівля 19 століття. Наразі музею віддали дві кімнати. В одній облаштували волонтерський штаб, а інша – для експозиції, розповів ініціатор створення музею Володимир Голоднюк. Тут ми намагалися вмістити ту частинку душі і того відчуття поєднання фронту і нашого мирного життя. Тут бачимо стенди, в яких розміщені багато експонатів. Експонати не помістились на стендах, є багато під столами. Тут можна побачити прапори. Загалом назбирали понад 4 тисячі експонатів, каже Володимир Голоднюк. За його словами, тут всі вони не поміщаються. Окрім цього, кімната замала для екскурсій. Щоб повністю облаштувати музей, потрібна вся будівля, каже Володимир Голоднюк. Через це волонтери та ветерани прийшли на сесію Тернопільської районної ради. Серед них – голова обласної спілки ветеранів російсько-української війни Сергій Гусак. На жаль, до цього разу вже тричі блокували це питання. І от ми вимушені були сьогодні прийти і показати владі, що ми такі є, і що ми щось робимо, і робимо багато, робимо для того, щоб наші побратими, наші діти, наші близькі, друзі, це наше населення знало, що в нас війна продовжується. Рішення про передачу приміщення депутати ухвалили одноголосно, каже голова райради Віктор Козирог. Надали в користування даній організації, даному музею приміщення у Збаражі. Крім цього рішення, також було прийнято про передачу даного приміщення у власність Збаразької міської ради, оскільки Збаразька міська рада буде засновником музею. І фактично вже буде розпоряджатися, як на місці буде мати можливість більше виділяти коштів для покращення матеріально-технічної бази закладу, і фасадних робіт, щоб воно було візуально гарне. Голова Збаразької громади Роман Полікровський каже, далі це приміщення має прийняти на сесії Збаразька громада. Після цього планують відремонтувати фасад будівлі і завершити музей. Планується, щоб це був цілий будинок присвячений, щоб не, скажімо так, не розбавляти сам музей іншими якимось там установами. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.